Привіт, світ! Почну з того, що сьогодні о 8 ранку мій сусід, який продовжує робити ремонт, збудив мене. Дякую. Можна, будь ласка, завтра на 8:30? У мене стоматолог. Я довго думала, що такого цікавого зняти на канал, щоб і мені було цікаво знімати, і вам було цікаво дивитись, і дійшла до ідеї прожити тиждень, займаючись абсолютно новим хобі. Схожий тренд я бачила в тіктоці, але я вирішила піти далі. І я хочу цього тижня спробувати скуштувати щось нове і взагалі здобувати будь-який можливий досвід, який раніше я не мала. І як тільки я це придумала, звісно, я одразу пішла гуглити і взагалі дивитись, які існують у світі цікаві хобі. До речі, готування їжі – це теж виявляється хобі. 3 рази в день хобі, я, виявляється, займаюсь своїм улюбленим. Отож, у мене вийшов такий список, що я маю зробити цікавого цього тижня. Я спробую відсортувати сміття, записати власний подкаст і спробую для себе якийсь незвичний вид спорту. Ну і, звісно, я дуже хочу спробувати з їжі, з продуктів, з напоїв щось цікаве, що я раніше ніколи не пробувала. У мене навіть десь є відео на каналі, де я вперше їла їжу, яку ніколи не їла. Тому це теж треба зробити. Ну і, звісно, впродовж цього всього експерименту є дуже великий шанс, що я надумаю щось ще. І ви це обов'язково побачите. Дякую, що натиснули на це відео. Дивитись його мені дуже приємно. Я сподіваюся, вам воно сподобається. Пишіть свої реакції внизу, ставте пальці вгору, коментуйте, підписуйтесь. Люблю кожного. До речі, Новий рік! Новий рік вже пройшов, тому я щиро вітаю кожного з Новим роком. Всього вам найкращого. Нехай все погане лишається в старому році, а в новому буде лише позитив. Класні емоції, щирі люди і просто море-море яскравих вражень. Дякую тобі, що ти сьогодні тут. Полетіли! Коротше, в мене є одна хвороба. Серйозна хвороба. Я дуже люблю збирати коробки. Від всього. І зараз я хочу їх перебрати, якісь гірші повикидати, якісь кращі, звісно, лишити. Згодиться. Мені все згодиться. Так, робимо магію. Отже, я поприбирала, тут настільки багато місця, виявляється, є. От всі мої коробочки, тут якісь підтехніки, якісь з гарантією. Коротше, треба це все зараз все перебрати і відсортувати. Чесно кажучи, я досі не знаю, куди я маю йти це все ставати, але я дуже сподіваюся, що знайду якусь точку і буду це робити стабільно. Все, я пішла далі. Я сьогодні прибираю і нарешті я винесу сміття, яке я так старанно збирала весь цей час. Я місяць збирала оце все. Тут в мене пляшки скло, тут в мене пластикові пляшки і картон, папір, який я так гарно перев'язала. Якщо ви думаєте, що тут пляшки від пива, то ні. Це пляшки переважно від лимонаду. Пляшки від соку, кетчупу. І ще в мене є отака купка батареїк, які я теж спробую здати туди, куди треба, а не на смітник. Коли я придумала пункт сортування сміття, я собі одразу спланувала, що я відсортую папір, скло, пластик, ну і в мене є батарейки. Чому так? Тому що я думаю, що саме це можна буде найменш проблемно десь здати поблизу свого дому. Я почала з простого, з елементарних таких речей в сортуванні сміття, як мені здається. Це папір, скло, пластик. Годину тому я сіла гуглити, де є пункти здачі макулатури і так далі, і поблизу мене нічого нема, звісно. Всі ці компанії, організації, які приймають якусь вторсировину, вони або за Львовом, або треба туди доїжджати, я не маю машини, я не хочу викликати таксі, витрачати на це гроші, витрачати на це час, щоб здати пакетик якоїсь макулатури. Але я згадала, що коли бігала на районі поблизу дому, то бачила, як люди здавали пляшки цілими пакетами. Я не знаю, чи мені здалось, чи це реально там був пункт здачі того скла. Ну я зараз піду і перевірю, і дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Все, я йду. Переходу не буде, я не можу. Нема рук зробити отак. Опа, перехід. Взяла я скло і пластикові пляшки. Пластикові пляшки викину на загальний контейнер з пластиковими пляшками і буду сподіватися, що вони поїдуть туди, куди треба. А ці спробую здати в тому пункті. Йду, як алкоголік, пляшки тріщать. О, прийшли.
Я оце виконала, я реально йду, сподіваюся, що воно поїде туди, куди треба, а не на загальну купу. Мені треба було б з пакетом накидати, але я не могла вже. Мені руки вже відвалюються від цього. Взагалі мене так бісить, що не можна по всій Україні нарешті якось це нормалізувати, поставити баки, зробити ті переробні заводи. Та йо-моє, кожен день кожен з нас виробляє стільки сміття, і кожен повинен думати, де його потім здати, якщо ти захочеш зайнятися таким. Коротше, дуже складний процес. Іду здавати скло і сподіваюся, що в мене все вийде. На ваших очах мініатюра Надія померла. Зачинено, здають в оренду. Чесно, це дуже сумно і дуже мені зараз недобре. Я так старалась, я так хотіла все зробити гарно, все здати. Не працює. Сумно, що я можу сказати. Йду додому з тими пляшками. Побачимось далі. Перехід в куртку, бо я не можу закрити камеру рукою. Вечірній Львів. Я йду здавати батарейки. Після фіаско з пляшками я вирішила зробити хоча б якусь добру справу сьогодні. І піду в сільпо, тому що я бачила, що там є ящик, який можна здати батарейки. В принципі, я ніколи і не викидаю батарейки на загальний смітник. Завжди стараюся їх відсортовувати, тому що там же ж є купа різних хімічних елементів і ртуть. І це все потім іде в ґрунт, в воду. Тому викидаємо батарейки там, де це треба викидати, а не на загальну купу. Це було взагалі не складно. Я знаю, що такі ящики є не тільки в сільпо, а й в інших великих супермаркетах. Тому викидаємо батарейки туди, куди треба. Я знімаю на телефон, тому що не зарядила свою камеру. Спробуємо, до речі, яка тут камера. І що, спроба номер два. Я йду виносити папір і пляшки скло. У Львові вже, до речі, настала зима. Поки я все-таки згадала і знайшла баки, які є не так далеко від мого дому, де можна здати окремо пляшки і окремо папір. О Боже, в мене майже відвалились руки. Я знайшла їх. Правда, щось не дуже активно вони їх чистять, тому доведеться, напевно, лишити поблизу. Я дуже сподіваюся, що вони поїдуть туди, куди треба. Отаке в мене сортування виходить, якесь трохи криве, ну але я ці пляшки не кинула в спільний один пакет з всім сміттям, а все-таки його відсортувала, перемила і поставила там, де треба. І дуже сподіваюся, що він поїде туди, куди треба, а не на спільну яму купу. Пункт про незвичне тренування. Так співпало, що вчора я бачилася зі своїми сестрами і моя сестра Вітуля. У мене, до речі, є з нею відео про порівняння Львова і Києва, можете подивитись, дуже цікаво. Так от, Віка підписала мене на дуже цікаве тренування, це групові тренування, називається воно БАРЕ. Що таке БАРЕ, спитаєте ви? А я сама не знаю, зараз погуглю і вам скажу. БАРЕ – балетний станок. Система фізичних вправ фітнеса, основана на поєднанні балетних вправ, прав функціонально-силового тренінгу, пілатеса і йоги. Тобто, як я розумію, там буде тренерка, яка буде показувати нам якісь вправи, і деякі з цих вправ будуть включати в собі елементи з балету. Це все буде тривати 45 хвилин, я без поняття, як це виглядає, як це все буде. Ніколи в мене такого досвіду не було, тому сьогодні спробую. Дуже мені цікаво, що з цього вийде, і як я себе буду почувати і під час, і на наступний день, чи буде якась крепатура, чи це все-таки буде щось таке більш як йога. Тому я пішла збиратись, і далі буде цікаво. Як сніговики. Ти готова до БАРЕ або БАРЕ? Як світлофор. Я готова, щоб мене не збили на вулиці. Тебе теж не зб'ють. О, ми знайшли. Боже, ми прийшли в якісь катакомби. Ні дверей, ні вікон. Але ми знайшли. Ти бачиш, якого я кольору? Ну, я, в принципі, завжди такого кольору. Тільки якась фізична активність є в моєму житті. Ми вийшли. Я червона. Я червона, як буряк, а Віта жовта, як цуплятка якась. І що я скажу? Це було незвично. Я відчула себе балериною, але реально, як на мене було забагато всіх цих рухів, і мені реально постійно треба було думати про свої руки. Мене це так збивало. Я така роблю щось ногами, згадую, що в мене руки висять, мають бути в повітрі. Коротше, це трохи не для мене, бо я дерево. Я відчула себе реально дерев'яною. Там всі дівчата такі витончені, і я така. Ну, але прикольно, ноги в мене болять, я відчуваю, що завтра
Припадурка буде як треба. Але я більше сюди не повернусь. Берете реально не моє. Я не витончена. Знаєш, мені просто здається, що за 45 хвилин, це тривало 45 хвилин, можна знайти набагато кращий комплекс вправ, який пропрацює всі ті м'язи, ніж оце ми стояли, махали. Якось не знаю, мені здається, що є набагато ефективніші вправи. Мені треба щось активніше. І... Атерікс. Атерікс дуже важко. І в кінці, коли вже була розтяжка, я зрозуміла остаточно, що я хочу ходити на йогу. Йога, от блін, йога дуже класно мене розслабляє, заспокоює. І я ходила на таку йогу, в мене була година йоги, я була вся мокра. При тому, що ми нічого активного не робили взагалі на йозі. Там просто статика, ти стоїш, але мені боліло все. Там теж має бути йога. От, на йогу? На тренера йоги. На йогу я повернусь точно. Все. Дякую. Адіос. Це все вона, дякую. Ви розумієте, що зараз буде відбуватись? Йо-йо, пав-пум-пончик. Я дуже давно хотіла попрацювати саме з звуком, помонтувати саме аудіофайл. І нарешті я це зроблю. Я вже написала сценарій і зараз сяду записувати перший випуск свого подкасту «Перш ніж». Мені аж не віриться, тому що це реально була моя мрія довгий час. І нарешті я насмілююсь і це зроблю. Отак працюють професіонали. Я вчепила мікрофон, потім просто відріжу звук від цього відео. І буде мій подкаст. Я вже, до речі, створила візуальну частину навіть свого подкасту. Як вам? По-моєму, виглядає дуже так помітно. Захочеться натиснути, я дуже сподіваюся, і послухати. Запишемо вступ. Я привітаюсь, скажу, хто я, про що цей подкаст. Мій подкаст. Привіт, світ. Мене звати Іра Лебедь. Дві «е» в моєму прізвищі. Лебедь. Це дуже важливо. І я нарешті записую свій подкаст. Це перший пілотний випуск, до нового року лишається тиждень, але я кожного божого ранку прокидаюсь і думаю про те, що мені нарешті треба записати свій подкаст. І я це роблю. Ви можете мене привітати, якщо ви чуєте це аудіо. В мене все вийшло. Мій подкаст називається «Перш ніж», де я і люди різних професій та цікавих занять будемо говорити про всі підводні камені їх спеціальностей, про які вони не знали, але ти маєш знати це. Перш ніж піти в IT. Тому що сьогодні ми говоримо про програмування, IT, компуктери, програмістів. Нарешті, мій подкаст в мережі. Як виявилось, записати аудіо і змонтувати його – це не найскладніше. Найскладніше було розібратись, як ці подкасти правильно завантажувати, щоб одразу вони з'являлись на всіх платформах. Там і на Spotify, і на Apple подкастах, і там ще десь. Але я дуже задоволена, що все вийшло. Побажайте мені удачі, щоб я не здалася і продовжувала записувати щотижня. Тому обов'язково внизу буде посилання на перший випуск мого подкасту «Перш ніж». Як ви зрозуміли, я взяла за основу свою рубрику, яка в мене була на YouTube, була і є. Тому дякую за прослуховування. Хочу вам почитати теми, які я накидала, які приблизно, можливо, будуть у моєму подкасті, а ви мені заодно напишіть в коментарях, які б хотіли найбільше почути. Перш ніж поїхати кататись на лижах, я би хотіла тут розказати вам, наприклад, що треба з собою взяти з одягу, з їжі, які моменти вас можуть очікувати. Ну, щось таке, мені здається, для зими дуже актуально. Бо коли я їхала перший раз на лижі, я поїхала без балаклави, без рукавиць, я поїхала з гарною шапочкою, яка була вся мокра. Я поїхала без нормального костюму лижного, який весь порвався. Так, це я. Я всю відпустку шукала голку з ниткою, щоб його зашити. Ну, коротше, таке. Перш ніж купити iPhone. Теж я би хотіла поговорити про якісь особливості, які я вже, можливо, помітила, тому що я все життя була з Android, а тут. І ще одна тема, в мене є відео про поради для першокурсників. Я би хотіла записати щось типу «Перш ніж вступити до університету» або «Перш ніж почати жити самому». Я би хотіла розповісти про всі якісь виклики, які готує для вас те доросле життя, про якісь несподіванки, які на вас можуть чекати, про якісь розчарування, які, наприклад, в мене були. Загалом в мене ще дуже багато тем, але це якісь такі найголовніші, які я виокремила, і ви, будь ласка, напишіть, які з цих тем вам було б найцікавіше слухати. Дякую. Раз вже така п'янка, поставте, будь ласка, ще палець вгору цьому відео. Бо я стараюсь. Дякую. Тому я законно йду відпочивати і вімкнусь потім. Тридцять хвилин тому в мене була зарядка, тому я виглядаю отак, прекрасно. До теми хобі. У мене несвідомо з'явилось нове хобі і нове улюблене заняття. Це просто бомба. Зараз покажу.
Так, я ходжу по хаті в кросівках, тому що я займаюся спортом в кросівках, навіть в хаті. І вам раджу теж. Це спеціальні чисті кросівки для дому. І піжама. Отже, як ви зрозуміли, це картина, яка розмальовується по цифрах. Дуже складний візерунок, зараз я вам покажу. От дивіться, оце, наприклад, кицька. Фокусуйся. От. От, наприклад, кицька. От ви бачите, скільки тут різних оцих штрихів? Оце взагалі не для мене. Я розмальовую великі об'єкти. Отакі, отак, оце все моє творіння. Але я не знаю, чи це нормально, що мене картина, яка б мала розслабляти, дуже навпаки напружує і дратує. Я вам зараз почитаю інструкцію. Не потрібно боятися невдалих штрихів. Вона сама підкаже, куди направити пензлик. Не потрібно обирати художній стиль, бо її стиль – медитативне розмальовування. Медитативне розмальовування. А я злюсь. Стільки ми розмалювали десь за годинки 4 вчора. Ваші ставки напишіть в коментарях, як ви думаєте, за скільки часу ця картина буде розмальованою. Отаке. Ввечері зніму вам сам процес. Так, я вчепила мікрофон, тому що сьогодні вітряно і дуже холодно. Я сподіваюся, мене буде дуже добре чути. Тому що тут ще дитячий майданчик, бігають діти, все як треба. Отже, як ви зрозуміли, я вперше сьогодні буду пити матчу. До речі, зовні виглядає нічого так. Це був лебедь, але, не вийшло. Коротка довідка. Матча. Матча – це пудра молодого чайного листа, подрібненого на кам'яних жорнах. Справжній матча високої якості виробляють лише на плантаціях Японії. Добрий день, а я п'ю матчу у Львові. І що, в мене вже не високої якості матча? Матча-чай містить у 137 разів більше антиоксидантів, ніж звичайний зелений чай, і в 70 разів більше, ніж апельсиновий сік. Чого ж мені так страшно, якщо матча така корисна і прекрасна? Люди п'ють, не помирають, і я зможу. Значить, на запах. На запах ніяк. Абсолютно. Це, до речі, матча лате. Я ніколи не п'ю лате, тому що там дуже багато молока і взагалі більші об'єми. Я завжди п'ю капучино, але яке було в меню, таке взяла. Ледве теплий вже, тому я буду, напевно, пити. Страшно! $75. Я мушу ще попробувати. Другий раз набагато краще. На смак, як знаєте що, як норі, листя норі, геть подрібнене із молоком. Дуже схоже. На третій раз взагалі супер. Або ні. Чесно кажучи, другий раз би я, напевно, таке не взяла. Я мушу це випити. $75. Алло. Має чомусь трохи рибний відтінок. Не рибний, такий морський, водорості. Щось є. Напишіть, будь ласка, ви коли-небудь пили матчу? Вам подобається? Які ваші враження? Я досі сумніваюсь. Тішить, що це дуже корисно. Я сижу і себе просто переконую, що я не просто так витратила $75. Все для вас. Буду закінчувати це прекрасне відео, тому що мені просто холодно, якраз вийшло сонце, гарний кадр. Розлила. Оце, якщо коротко, як мені сподобалась матча. Вона втекла від мене. Та не тікай. Всім рекомендую. Так от, дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, вам сподобалась така ідея. І будь ласка, я просто дуже-дуже вас прошу, пишіть в коментарях, які цікаві хобі ще взагалі існують, які цікаві хобі я можу освоїти і в майбутньому, якщо вам сподобалось, я буду ще знімати такі відео і такий формат. Бо мені, чесно кажучи, було дуже важко навіть цього разу якісь підібрати для себе хобі, щоб були цікаві і легко, щоб їх можна було знайти у Львові. Тому, будь ласка, пишіть всі ваші ідеї внизу, чим мені зайнятися ще. Дякую за перегляд. Дякую вам за вас. Будьте щасливі в новому році. І всім 36.6. Па-па!